В Києві піймали псевдомінера. Ним виявився 50-річний мешканець Запоріжжя, який зараз проживає у столиці. Чоловік сповістив про закладення вибухівки на станції метро Чернігівська. Добою раніше він замінував офіс мобільного оператора. За словами затриманого, той не відреагував на його заявку про неякісне надання послуг. Це і розлютило чоловіка. У підозрюваного вилучили сім-карту, з якої той телефонував на номер 102. Псевдомінеру загрожує позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Я згоряча позвонив, ну, скажімо, по телефону 101, якщо не помиляюсь, у мене, чесно говоря, каша в голові. И сообщил, о чем очень сожалею, что ну, якобы я там попытаюсь заминировать станцию метро Черниговская. Это 50-летний человек из города Запоріжжя сам. Неоднократно был судимый. А зараз встановлюють експертиза его отношения до наданого факту. Здоровий він чи психічно хворий. А знаходитесь буде в місцях позбавлення волі.